Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам дати відповідь на найпоширеніше запитання відносно в'їзду до Польщі без карантину. А саме, як це можна зробити? Я думаю, що для вас вже не секрет, що по приїзду до Польщі ви маєте право здати тест до 48 годин на антигени або ж ПЦР-тест. В Україні він називається ПЛР-тест. І до 48 годин від здачі тесту ви можете отримати або ж позитивний результат, або ж негативний результат. І коли ви отримаєте негативний результат, то ви можете бути звільнені із самоізоляції. Але не відразу, а лише після того, як санепід звільнить вас від самоізоляції. Тому для того, щоб дізнатися, чи звільнив вас санепід від самоізоляції, вам необхідно зателефонувати, знайти номер в Гуглі до санепіду вашого міста або ж вашого повітового міста. Знову ж таки, підкреслюю, що номер можна знайти в Гуглі, написавши «Санепід», наприклад, «Жешов». І там відразу виб'є повітовий санепід «Жешов». Просто натискаєте «Контакти» і ви побачите номер телефону, за яким можна зателефонувати. Хотів би додати, що в санепіді розмовляють не українською мовою, а польською мовою. Також, в разі того, якщо ви, наприклад, встановили програму «Домова карантинна», тобто ту програму, за допомогою якої вас відслідковують, чи ви на самоізоляції в Польщі чи ні, то ви також там можете побачити статус вашої самоізоляції. І в більшості випадків, коли ви отримаєте негативний результат, то через деякий час вас знімають із самоізоляції в цій програмі. І вам вже не потрібно нікуди телефонувати і дізнаватися якусь інформацію щодо вашого звільнення від самоізоляції. Тому, друзі, якщо вам була корисна ця інформація, ви можете поділитися цією інформацією із вашими друзями та небайдужими людьми, яким би ця інформація пригодилася. Також ви можете приєднатися до нашої групи у Viber, де ми ці питання обговорюємо. І не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі подібних питань та відповідей, які я даю на ваші запитання. Ну а наразі, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалась інформація, ставте лайк. Ну і побачимось. До наступного відео.